Сніданок з Іскрою. Доброго ранку, мої найдорожчі! І хоч на дворі календарна зима та перші весняні промінчики вже світять наші віконечка, такі дні ми маємо більше часу, більше натхнення, аби приготувати щось смачненьке та яскраве. Сьогодні готуємо бургери. Отож, нам потрібен фарш свини, яловичини або змішаний, той, який вам більше до смаку. Ми купили у родині ковбасці. Булочки для бургерів, помідор, синя цибуля, плавлений сир, а також листя салату, аби зробити наш сніданок по-справжньому весняним. Отож, для початку готуємо котлети. Для цього фарш солимо, перчимо та додаємо до нього одне яйце. Найкраще готувати фарш самому, або ж прийти у родину ковбаску і вбирати те м'яско, яке вам подобає. При вас його вам і змелять у фарш. Різниця між котлетами для бургерів та звичайними у тому, що ми не додаємо до них хліба або сухарів, адже подаватимемо їх всередині у булочках. Гарненько перемішуємо і йдемо формувати котлетки для бургерів і смажитимемо їх на вершковому маслі. Наші котлети готові. Розрізаємо булочки для бургерів навпіл та начиняємо їх. Якщо ви полюбляєте різноманітні соуси, можете булочки для бургерів змастити спершу ними. Проте ми на сніданок вам не рекомендуємо. Далі на одну частину булочки викладаємо спершу листок салату, далі кілька кілець цибулі, помідор, котлета і сир. Смачно! Сніданок з Іскрою. А смачними наші сніданки робить родина ковбаска.